122 школа є опорним пунктом для регіонального центру оцінювання якості освіти протягом 8 років. Тож для досвідчених інструкторів та відповідальних осіб процедура тестування, яка розпочинається для них з 7 ранку, давно вже стала досконалим процесом за всіма вимогами. Сьогодні вони втретє приймали на своєму пункті учасників ЗЕНу. Особливістю цьогорічної сесії є технологічна перерва, яка оголошується в будь-який момент складання іспиту. У нас є металодетектор служби охорони. Ми будемо проходити з уповноваженою особою всіма аудиторіями. Ми отримаємо спеціальний сигнал. Чи вибірково будемо перевірку здійснювати, як проходить процедура тестування зовнішнього незалежного, чи всі аудиторії. Минулого разу ми проходили всі аудиторії. Діти, звичайно, вже до цього звикли, вони навіть не хвилюються. Ми займаємо 2-3 хвилинки, і цей час їм потім додається, тому ніхто ні в кого жодної хвилини не забере. Під час минулих тестів зловмисників зі шпаргалками та цифровими гаджетами на цьому пункті не виявили. Проте одного з учасників спіткала інша прикрість. Через неї спроба вступу до вишу в цьому році згаяна. Минулого разу, коли ми складали фізику, у нас був такий випадок, що один хлопчик прибіг о 10:56. І двері перед ним вже зачинилися, і, звичайно, регіональний центр не дозволив його запустити, тому що за матеріалами, за процедурою ми не маємо права запустити того, хто запізнився. Цьогоріч основне зарахування першокурсників до вузів проходитиме за першу хвилю. Абітурієнтам доведеться зосередитись, щоб не схибити і вчасно подати документи на омріяну спеціальність. Нам розповідали про пріоритетність, тому ми будемо обдумувати кожен варіант і розставимо так, як ми вважаємо за потрібне. Час ще є і можна ще подумати. Екзамени були вполне осуществимі, ну і можна було їх написати прилично. Мої плани – це Дніпропетровський МВД, але географію взяв як запасний варіант для нашого КНУ в місті. Я зараз хвилююся дуже, тому що хочу в Київський політех поступити. Це доволі складне туди поступлення, університет доволі авторитетний в Україні, другий в рейтингу, наскільки я знаю. І це, ну, як би хотілося б поступити на міжнародну економіку. Сравнюєш свою конкурентоспособність з іншими, це, ну, як би складно тут переживати на цей момент, останній екзамен, складність, а потім вже видихнув і все. Відігнавши усі сумніви, випускники пішли на тестування, а під вікнами навчального закладу поодиноко стояли батьки, забравши на себе хвилювання своїх дітей. Якщо дитина стремиться до вступу в вищий вуз, вона до цього прикладе всіх своїх зусиль. Я сподіваюся, що моя дитина приклала всіх зусиль, щоб стати студентом, абітурієнтом вищого закладу, який вона обере. Хочу звернутися до всіх, хто нас буде дивитися чи хто бачив. Як колись сказав один давньогрецький філософ, він сказав, що все в ваших руках. Все майбутнє у руках тих, які обрали собі ці предмети, які прийшли складати зовнішнє незалежне оцінювання, і які обрали, в принципі, своє майбутнє. Тому хочеться побажати їм всім, по-перше, бути дуже організованими, зібраними. Ну і, звичайно, пам'ятати, що все залежить від них. Ніхто їм не зможе простелити якісь дорожки, посипані трояндами, тому що там будуть і колючки. На тест з географії встигли усі бажаючі.